Христос народився, славімо Його! З дитинства всі ми обожнюємо Різдво і бережемо віру в добру казку. Саме в різдвяні дні люди чекають на диво, і воно обов'язково буде, якщо ми будемо в це вірити і йти за світлом різдвяної зірки. Адже доки живі традиції народу, жива Україна! Саме такими словами 7 січня біля головної ялинки міста розпочали перший в Умані різдвяний вертеп. Шановні уманчани, прийміть щирі вітання з Різдвом Христовим. Це особливе свято. Свято, яке об'єднує всіх нас навколо головних цінностей. Любові до наших дітей, до батьків, до родини, до рідного міста, до нашої країни. Українська традиція відзначати, святкувати Різдво Христове сягає давніх давен. І вона вібрала за цей час багато, величезний пласт культури, традицій, звичаїв нашого народу. Ми сьогодні вперше в нашому місті відкриваємо різдвяний вертеп. Цей чудовий святковий день всім вам хочу побажати віри, надії на краще майбутнє. Нашим хлопцям на сході України, які боронять незалежність нашої держави, побажати міцного здоров'я. І хай Бог охороняє і береже їх життя, щоб вони повертались додому живими. Всім нам, нашій країні, миру, любові поміж нас. Всім, хто тут проживає, хто проживає за межами нашої держави, українці, єднання, єднання, злагоди. Ну і в цей час, святковий день, так якось наші дівчатка заспівали і хлопчики, хочу побажати вам куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра. Христос народився, славімо Його! Ініціатором і натхненником різдвяного вертепу виступила молода, талановита наша уманчанка Одарка Пісна. Давайте подякуємо їй. Одарка Дьома Пісна вже не вперше виступає організатором масових міських заходів. Для неї дуже важливо передавати свої знання та здобутки мешканцям рідного міста. Різдвяний вертеп для Одарки – це не просто черговий подарунок для уманчан. Це спосіб привернути увагу до українських народних звичок та популяризувати їх. Перш за все, я хочу привітати вас з Різдвом Христовим. Різдво – це диво, це любов, це доброта, це розуміння в наших серцях. Нехай ми принесемо це Різдво на протязі всього року і будемо розуміти, що маючи в душі Різдво, любов і заботу, ми зможемо зберегти і зможемо змінити весь світ. Щастя кожному з вас, щастя вашим родинам. Здоров'я вам, вашим дітям. І нехай все чудове, все неймовірне трапляється в ваших життях і життях ваших родин. Вертеп – це наш сімейний проєкт, який ми зробили. Це важко назвати проєктом, це те, що йшло від душі. Мій батько, моя мати, я, мої рідні, близькі, друзі, родина, ми всі створювали цей вертеп, щоб ми кожен з нас міг повірити в диво. Давайте вірити в дива, і дива будуть в нашому житті. Щастя кожному з вас. І нехай Господнє благословіння буде з нами. Гості свята підспівували автентичні колядки разом з ансамблем «Дивограй» Уманської музичної школи та зачаровувались дивовижним співом чоловічого тріо Гонта. Маза вітала до нас і святами обдарувала на та таємничу стіча. Щастя і здоров'я у його домі. Чи дома хай
зайка його співаймо. Бажаєм щастя, щастя і здоров'я у її домі. Чи дома, дома, родина його, співаймо. Бажаєм щастя, щастя і здоров'я у новім році. Добрий вечір, люди, ваші теплі хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ще рождає. Колядникам ви відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Святая Варвара церкву збудувала, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Церкву збудувала трьома куполами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Трьома куполами і з трьома вікнами, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в перше віконце сяє ясне сонце, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в друге віконце світить ясен місяць, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. А в третє віконце сяють ясні зірки, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Христос народився, весь люд звеселився, радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився. Радуйся, радуйся, небо, земля веселися, Христос народився.
Торі пава літала, гей, дай Боже, пава літала, пір'я линяла, гей, дай Боже, пава літала, пір'я линяла, гей, дай Боже, дай же вам Боже в городі зілля, гей, дай Боже, в городі зілля, в хаті весілля, гей, дай Боже, в городі зілля, в хаті весілля, гей, дай Боже. По всьому світі стала новина, Діва Марія сина родила, сином притрусила, в яслах положила Господнього сина. Сином притрусила, в яслах положила Господнього сина. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народився. Застеляйте столи та сетіли мами, Син Божий народився, кладіть паляниці з яроїв пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився, вся наша родина, слава Україна, радуйся. Син Божий народився, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.